Вночі в Мелітополі у районі аеродрому лунали вибухи. Там розташована база російських військових. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Окупаційна адміністрація заявила про нібито успішну роботу ППО, яка збила шість ракет Хаймерс. Загарбники переконують, що жодних руйнувань та постраждалих немає. Тож як вибухало у Мелітополі, побачимо далі у дуже короткому відео. Ось такий звук короткий. Ми почули, але вибухи менше з тим відбуваються у Мелітополі. І цю інформацію вже прокоментували у командуванні, зокрема у командуванні Південь. Там сказали, що нічні вибухи у Мелітополі це така підготовка українських військ до контрнаступу. Про це сказала речниця командування Наталя Гуменюка. Вона заявила, що ці удари мають налаштувати окупантів на те, чого їм на те, до чого їм потрібно готуватися в подальшому. Ну і також ніяких інших деталей вона поки не дала, але сказала, що ці удари мають налаштувати окупантів на те, до чого їм потрібно бути готовими в подальшому. Ну, тобто, така а, бавовна час у часу вона трапляється на тимчасово окупованих територіях, і останнім часом вона досить так активно е, з'являється на території Мелітополя і Окупованого Маріуполя, та й загалом інших е, е, тимчасово окупованих міст України.